Я думаю, що про принциповість цього протистояння заявражувати не треба. Принциповість тому, що треба довести. Випадковість того, що сталося, а Динамо тим часом виходить уперед, після кутового дуже легко кивнув головою Ілля Малишкін. Як наслідок забиває флановий захисник київського клубу. Легко і невимушено скеровуючи м'яч, скориставшись тим, що ніхто не просунував Іллю. І як наслідок він з легкістю використав це наслідок.